на мене не зважати, бійся за цей двір дітей, людей, а я буду сам себе оглядати. Я йому брешу, що все в порядку, з-поміж моїх пальців тече його кров. І наклавши там поновану накладку, я відчув до ближнього справжню любов. Замість нього мусив бути я. Тартаю себе, стоячи біля труни, поруч мов жити вся його рідня. Я не бачив більшого натягу струни. Як ще ж так берегти не зумів, чом пробявив твій порив? Я в бою колотнечі не зрозумів, як ти своїм плечем мене перекрив. Ну, так буває, що ти з людиною там спілкувався і все, а через деякий час тобі доноситься, він там в іншому підрозділі навіть так само служити, а доноситься звістка, що його вже немає. От і все. Ви знаєте, це сприймати, звичайно, що це боляче, якщо говорити чесно, по правді. Але під час воєнних дій, то ти мусиш трошки абстрагуватися, щоб виконувати завдання військової бойової задачі поставлено, тому що ти мусиш трішки бути на той, то трошки сильніше цього всього. От і все. Звичайно, це щасливо тема, але вона, але це залишається на все життя. З цим жити. Наскільки вам допомагає власна творчість, наскільки ви часто надіятися не пишете? Творчість не просто мені допомагає, вона мене рятує. Я взагалі вважаю, що війна це мистецтво. І творчість мені допомагає приймати якісь такі рішення, от ідеї, навіть орієнтуватися в часі, в просторі під час воєнних дій. Раз, по-друге, навіть за прикладними речами. Взагалі творчість – це від слова творити, щось створювати. Творчість – це коли ти інколи ситуацію навіть собі підкорюєш, навіть бажання вижити – це вже велике мистецтво. Як ти себе збережеш, ну ж таки це слово, зберегти себе. А творчість можна виявляти з роботи зі зброєю так само. Тому тут та творчість, вона мене рятує, допомагає, надихає і дає можливість сприймати, дає можливість триматися. А як часто наруплюються вірші? Знаєте, це настільки така річ непередбачувана, тому що я розумію, що я не можу, скажімо, говорити якусь періодику чи системність певно, але я знаю точно, що якась така, так би мовити, от натхнення, її велич натхнення, воно є. І от воно інколи до тебе приходить, і воно тебе надихає, тоді ти починаєш писати. По-різному. Буває так, що пишеш тексти за 2-3 години, а буває, ти мучишся, не досипаєш, це буває місяць. А пісню буваєш? Пісню, конкретно, та пісню, ну, пісня, наприклад, яку я, яку вам цікаво, швидко чи... Ну, і та яка цікава, оскільки я прослухала із тих, які нас слухали. Ну добре, тоді, ну от, наприклад, пісня «Волонтерка». Вона народилась швидко. Зараз мені треба все-таки підлаштувати, я сподіваюся.